Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це? Чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди. Добрі, ласкаві і зірі, сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи. І жити, спішити треба, кохати, спішити треба. Смотри, не проспи, матери землі, людина, то хоч з того чи ні. Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Я по першому образованню музикант. Я за першою освітою музикантка, піаністка. Потім так сталося, що після закінчення музичного училища мене завжди вабив театр. Завжди. Я вистави в музичному училищі ставила, і потім я потрапила працювати в навчальний заклад. І 25 років там була керівником студентського клубу. Там створила театр «Свій». Там навчалися молоді люди, вони познайомилися, одружилися. В них народилася донька, потім народився син, і син народився особливий. Вона створила центр для таких дітей. І вона мені каже, я шукаю музиканта для занять з дітьми вокалом. Я кажу, я музикант, але мені ближче акторське мистецтво. Давай я спробую займатися з цими дітьми акторською майстерністю. Давай. І все, і спробувала. У нас дві, і третій номер ми зробили. Це така мініатюра. Перше – це бременська історія за бременськими музикантами. Другий спектакль – ми його назвали «Політ» за п'єсою Річарда Баха «Чайка» на ім'я Джонатан Лівінгстон. І нещодавно ми зробили мініатюру, назвали її «За склом». І недавно ми зробили мініатюру, назвали ми її «За стеклом». Вони дуже відкриті. Саме перше. Вони дуже відкриті. Найперше, що в них є, це відсутність кордонів між людиною, з якою вони спілкуються, і в них неймовірний потік любові і світла. Ось чому їх називають сонячними. Я теж завжди думала, ну чому сонячні? От чому, може бути, їх і називають сонячними? Я теж завжди думаю, що так, чому сонячні? Ти, коли їх зустрічаєш, вони одразу так от нараспашку відкриваються. Вони, коли їх зустрічаєш, вони відразу щиро відкриваються і спрямовують на тебе неймовірний потік сонячного такого світла, душевного світла. Вони відразу тобі... Ось це їх відрізняє. Вони практично не вміють. Ну як, вміють по-різному, але у них відсутній дуже сильно такий вибір між людьми, фільтр якийсь. Ось це їх відрізняє. От це їх відрізняє. Это то, что касается душевной организации их. У них колоссальная работоспособность. Це що стосується душевної організації їхньої. У них колосальна працездатність. Може, це пов'язано з відсутністю спілкування, тому що воно у них дуже обмежене. Ті, хто закінчили школу, вони сидять вдома. Ми не можемо їх працевлаштовувати, хоча вони інтелектуально можуть виконувати якусь технічну роботу. Вони сидять вдома, вони між собою спілкуються. Тобто у них немає друзів як таких. Ось чому я їх завжди вожу на фестивалі дітей з типовим розвитком, не на інклюзивні фестивалі. Вони дуже багато навчилися. Я навіть не ожидала. Знаєте, я чесно. Вони дуже багато чому навчилися. Я навіть не очікувала. Чесно, я не очікувала ось такого стрибка. Дуже багато хто прийшов. А перш за все, багато з них погано говорять. Тобто, мовленнєвий апарат у них, у багатьох дітей, має обмеження. І якщо навіть вони говорять, то говорять незрозуміло. І ми дуже багато працювали над вимовою. Ми вчилися вимовляти звуки, вчилися подавати голос. У них дуже у багатьох, в зв'язку з тим, що вони вже розуміють момент дефекту цього, вони закриваються і затискаються всередині психологічно. І бояться цей голос подавати. Спочатку це були просто вправи. Потім у нас з'явився інструмент на річницю. Дуже багато людей нам допомагали, ми накопичили грошей і купили фортепіано. Тепер ми ще й співаємо на репетиціях. Ось це дуже їх розкриє. А можна її робити разом. Смерть і радість приносять друга.
Молодці! Вони почали на сцені навчилися взаємодіяти. До сих пір кожен з них існував як в окремому маленькому світі. А зараз на сцені вони розуміють не тільки значення слова мізансцена, якихось змін. Вони запам'ятовують це. Вони запам'ятовують, хто після кого виходить. Це теж для них дуже було складно, тому що момент пам'яті у них дуже різний. Різний розвиток пам'яті. У кого-то короткочасна вона, дуже по-різному, вони всі дуже різні. Дуже по-різному, вони от всі дуже різні. Зараз вони запам'ятають це, да? Зараз вони запам'ятовують це. Третє, вони почали свідомо грати, передавати емоції. Посміхаємося один одному, красиво посміхаємося. Зміни завжди в ньому відбуваються не тільки через театр, а в основному через спілкування. Спілкування серед дітей – це виступи, які у них постійно відбуваються. Їм дуже подобається публічність. Вони із задоволенням виходять на сцену, із задоволенням дають інтерв'ю. Мотивація дуже проста. Ти хочеш завжди для свого дитини найкращого. Сама мотивація найпростіша. Ти завжди хочеш для своєї дитини найкращого. В результаті чого відбувається злиття однодумців, які на щось спрямовані і досягають цілей. Наша мета зараз – показати суспільству, що ми можемо робити для них вистави. Показуємо, що ми люди. Ми такі ж люди, як і всі. Нам дуже потрібна підтримка з боку суспільства і безпосередньо влади в плані організації елементарних речей. Це приміщення для проведення занять, тому що, ви бачите, приміщення дуже маленьке. Діти вже не поміщаються і репетиції проходять в такому. Складно нам тут. Тому з боку влади нам потрібна допомога в організації приміщення. Тому зі сторони властей нам потрібна допомога в організації приміщення. Що ще нам необхідно для руху нашого інклюзивного театру? Це допомога меценатів, які допомагали би нам з костюмами. Все це дорого коштує. Батьки дітей зазвичай сидять вдома з ними, тому що немає можливості працювати. Відповідно, дуже потрібна допомога саме в пошитті костюмів для нових вистав. Помощь саме в пошиві костюмів для нових представлень. Вроде грозный, мощный, лапы, хвост, а в душе ромашки. Нам очень нужен зал. Чому? Нам дуже потрібна зала. Чому? Тому що після того, як ми стали говорити про себе, після того, як почали підключати телебачення, мені дуже багато почали телефонувати люди з ДЦП, візочники. Синдром Дауна – це просто тому, чому вони от іменно з синдромом, от всі з синдромом. Тому що... Синдром Дауна. Чому вони саме з синдромом всі? Тому що вони спілкуються між собою. І є громадська організація в місті, де батьки спілкуються між собою. Вони один одного підтягнули і прийшли, тому що у них є група для спілкування. А коли почали дізнаватися, їх вже дуже багато. Одна каже, він на візку, але він так добре говорить, він читає. Куди я зараз на четвертий поверх на візку? Все. Ні. І часу, і місця немає. Тобто повинні бути якісь умови, і я готова. Місто? Так, була, але я не у мера була. Я була, і мені сказали, навіть можете не заїкатися. Я хочу актором стати, звичайно, відомим, щоб нас усіх знали як знаменитостей, для того, щоб знати, що ми єдині на цій планеті, щоб змінити цей світ добрими справами. Була ця, я вам все вам об'ясню, мені вийшло, сина, Боже, ні, брат. Ти слабая, жалка чайка, ти не можеш літати в темноті. Ты такая же чайка, как и все! Забудь о своих мечтах! Ты такая же чайка, как все! Главное – еда. Мы живем, чтобы есть! Мы живем, чтобы есть! Чтобы
Я играл я главную роль Чайку по имени Джонатана. Ну, Джонатан... Я грав роль Чайку на ім'я Джонатан, але Джонатан, він повинен бути не таким, як усі. Він завжди хотів навчитися високо літати. Чому мені дали роль Джонатана? Тому що я маю впоратися, не боятися. Ти повинен все показати, що ти переборов вже страх, зло. І я зрозумів, що я Джонатан. Я повинен все розуміти. Театр дає мені розвивати мізки. Я повинен все розуміти, але мені театр не дає мені... Развивать мозги. Мы благодарны тебе, светлый зал, за что провели мы счастье, минутки, наш актерный театр. Не забудем! Позитивні зміни в тому, що... Позитивні зміни в тому, що він став більш відкритий, товариський, комунікабельність покращилася, і у нього є постійні друзі. Є постійні друзі. Ми живемо всі, ми не просто щасливі люди. Ми живемо всі, ми не просто щасливі люди. Не знаю, як порівняти ступінь щастя нашого і їхнього. Ми нещодавно їздили з ними в дитячий будинок, інтернат. Я їх посадила, а там діти-візочники, але у них немає батьків. Ось я посадила їх перед собою і кажу, у нас буде така з вами поїздка до друзів наших. Вони й приїжджали до нас на річницю, ці діти. Я їх запрошувала. Ми поїдемо з двома виставами, вони на нас там чекають. Я розуміла, що мені з ними потрібно поговорити якось, тому що я не знала їх реакції теж на цих дітей. Я розуміла, що мені з ними треба поговорити, тому що я не знала їхньої реакції на тих дітей. Розумієте, тут виходить особливі діти їдуть до ще більш особливих дітей. Коли вони туди приїхали, вони мені потім сказали, Людмила, це бідні діти, уявляєте, які вони? Вони ж не можуть ходити, а ми можемо грати, у нас є батьки. Вони поставили на шальки Терезів своє поняття щастя і поняття щастя тих дітей. Тому я відповідаю вам на ваше питання. Ці сили, вони не просто є. Їх стільки, що мені здається, я буду йти далі. Я так переймалася перший раз. Я говорила організаторам фестивалю, будь ласка, поясніть глядачам. І писала якісь тексти. Зараз я цього не роблю. Ми були в Одесі, Києві. Вони стоячи аплодують. Вони плачуть просто. Бачите? Дякую. Грузинному театру незабудки у вашій області.